У рейтингу найкращих товарів та послуг 2023 ландшафтний парк «Добропарк» отримав нині відзнаку «Вибір країни». У номінації «Найкраще новорічне містечко року» здобуто відзнаку. Про це сповістили на офіційній сторінці Добропарку у Фейсбуці. Парк зазнав руйнувань під час вторгнення агресора, однак став прикладом відновлення і життєстверності. З приходом зими у Добропарку створили чарівну атмосферу затишку зі святковими декораціями та ілюмінацією. Ви знаєте, як складно нам було відновлюватися після окупації. І ця нагорода – відображення нашого росту. Хочемо подякувати нашим підписникам та відвідувачам за підтримку. Так написали власники Добропарку на своїй сторінці у соцмережах. Та запросили всіх зацікавлених завітати і переконатися, що Добропарк – це справді найкраще зимове містечко року, де завдяки нашим захисникам можна відчути світ. Свято.